ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескидському тунелю. Довгоочікуваний Бескидський тунель відкрили. Його будівництво стартувало ще у 2014 році і закінчилося 6 жовтня торік. Днем раніше відкривати ворота Європи приїхав Петро Порошенко. Свято нарешті настало. Вантажний потяг, який віз зі Словаччини руду, став першим, який почав курсувати новим тунелем. Для запуску тунелю будівельники працювали щодня без вихідних. При цьому використовували модернізоване технічне оснащення. Самі кращі передові матеріали і технології. Ми спокійно говоримо, що цей тунель буде стати сотні років. А от старий тунель законсервують. Новими воротами Європи курсуватимуть вантажні та пасажирські потяги. З моменту введення цього тунелю експлуатація старого тунелю буде зупинена. Всі поїзди на захід будуть слідувати через цей тунель. Сам об'єкт президент назвав стратегічно важливим для України у плані збільшення резервів експорту та й для розвитку регіону, зокрема.